Майже 200 людей різного віку зустрічають і будні, і свята у Смілянському психоневрологічному інтернаті. Наймолодшій його жительці лише 22 роки. Найстаршою є 94-річна Антоніна Сова. Будинок-інтернат в нас побудований 1969 році. В 70-му році введено в експлуатацію, розрахований на 205 осіб. На сьогоднішній день проживає 197 чоловік. У нас чоловічий і жіночий будинок-інтернат змішаний. 50 чоловіків і 147 жінок. Багато Сміла, Смілянський район. Є 14 чоловік із Макіївського будинку-інтернату переселенці, переведені в 2014 році. За ті 6 років, що Тетяна Мороз очолює роботу даного закладу, вдалося зробити багато. Та чимало проблемних питань ще залишається. Завдяки департаменту допомоги, департаменту і обласної ради, ми відремонтували котельню, зробили повну реконструкцію, провели теплотрасу до будинку-інтернату і зекономили бюджетних коштів десь відсотків на 30. Зараз у нас проблема є із опаленням, у нас дуже стара система опалення, і ми просимо, зверталися до департаменту, нам обіцяє допомогти, щоб відремонтувати повністю, зробити реконструкцію і системи опалення. Це саме складне, що на сьогоднішній день є. Жителі Смілянського психоневрологічного інтернату щодня спільно долають життєві труднощі та виявляють стійкість духу і непохитну віру в життя. Є серед них і ті, хто зустрів в інтернаті свою долю, розповідає Тетяна Мороз. Коля Сидоренко, Лена, вони познайомилися, вони вирішили, що вони покохали друг друга, вони вирішили зв'язати своє життя шлюбом. Вони в нас розписалися, проживали в одній кімнаті. На сьогоднішній день Коля з Леною взяли відпустки, і вони зараз проживають на квартирі самостійно. Ми до них вже три рази їздили, їх провідували, допомагали їм всім. Вони дуже задоволені тим, що вони проживають разом і що вони вийшли в соціум, як у нас говорять, і проживають, як ми. Ще в нас є теж пара одна. Ігор у нас з Черкас приїхав до нас проживати в будинок-інтернат. Арсена приїхала із Чигирина. Вони також зараз проживають в одній кімнаті. Їхній психологічний стан змінився в кращу сторону. Вони задоволені, вони стали спокійніші. До Міжнародного дня людей з обмеженими можливостями жителі інтернатного закладу розпочали підготовку завчасно. Виставка, яку зорганізували у фойє, дивувала ідеями та довершеністю виробів декоративно-прикладного мистецтва. Запросили і гостей. Ми запросили художні колективи, запросили воїнів АТО, запросили меценатів, які нам допомагають. Це коло друзів, благодійна організація, це підприємці. Обіцяли сьогодні прийти вшанувати разом з нами це свято. Розділити радість з мешканцями та колективом Смілянського психоневрологічного інтернату 3 грудня завітав заступник командира військової частини А4167 Олександр Кармазін. Раділи підопічні закладу і зустрічі з отцем Михайлом. Сьогодні, бачачи ваші роботи, я дивуюся, скільки ж у вас є таланту, скільки ви можете ще зробити корисних, приємних і для душі радісних таких моментів, які заспокоюють, розраджують. Знаєте, що ми завжди молимося за вас. Церква Христова завжди з давніх давен і до сьогодні опікується. І сьогодні я також прийшов не з порожніми руками, ось принісши вам дарунки від імені церкви. Кажуть, що українська пісня – то зачарована молитва. З нею приїхали артисти Смілянського будинку культури імені Тараса Шевченка. Присутнім гарного настрою і веселі гуморески у їхньому виконанні. З дарунками завітав і аматорський колектив села Голов'ятине. Запашний курвай та веселі пісні, які він привіз з собою, також не дали сумувати людям, котрі проходять у закладі медичну та соціальну реабілітацію. Гості цього дня були щедрими на тепло своїх сердець та побажання жителям Смілянського психоневрологічного інтернату рівних можливостей, наснаги, здоров'я і бадьорості духу. Останні ж у свою чергу прагнули єдиного, аби у світі панував мир, а в душах людей – доброта. Ми з вами, Україна!